Українська авіація перейшла на новий щабель розвитку. На Запорізькому авіамоторобудівному підприємстві «Моторсіч» запустили новітнє виробництво, засноване на передових світових технологіях. Світова авіаційна промисловість завжди прагне зменшити вагу літального апарату, при цьому збільшити його міцність, потужність та вантажопідйомність. Скажете, неможливо? Можливо. На українському підприємстві «Моторсіч» після кропіткої дослідницької роботи втілили мрії багатьох авіаторів. Сьогодні урочисто запустили нове надсучасне виробництво. Ми сьогодні демонструємо запуск цього участка, цього цеха, єдиного в Україні, де будемо використовувати найбільш передову технологію по производству композитных лопастей. Вообще, этот год – это начало композитного производства не только у нас. Во многих странах мира, в том числе и в Европе, композитное производство является сегодня перспективным, потому что в ближайшие десятилетия будет активно переводить производство с алюминия, титана на композитний брусок. Композит – це сучасний матеріал на основі вуглеволокна, скловолокна, смол, який за міцністю та вагою переважає існуючі авіаційні матеріали. З нього можна робити деталі фюзеляжу, частини двигуна, лопаті, гвинтокрила, обшивку літака. Ми знаходимося на участку по виготовленню композитних елементів летательных аппаратов. В частности, этот участок предназначен для изготовления композитных лопастей вертолетов. За композитами будущее. Они, во-первых, легче, надежнее, долговечнее. Поэтому все стремятся максимально применять уже композиты во всех сферах деятельности. В автомобилестроении, в авиадвигателестроении, в летательных аппаратах, везде. На цій ділянці представлено обладнання європейських та американських виробників. Ось сканер, який сканує деталь та одразу проєктує її 3D-модель в реальному часі. А це стерильна кімната, де будуть безпосередньо виготовляти вироби, аби потім запекти їх ось в такій печі та обробити на ось такому станку, точність обробки якого вимірюється у мікронах. Усе імпортне. Нам помогали вот в приобретении этого оборудования многочисленные европейские, американские фирмы, вот, в том числе и наши службы украинские, и наша таможня, которая помогала нам правильно оформить перемещение этого уникального оборудования. Предприятие «Моторсіч» является одним из самых основных бюджетоформирующих предприятий нашего региона. Предприятиям в этом году уплачено таможенных платежей более 500 000 000 гривен. И за счет перевыполнения мы по таможенному эксперименту имеем 365 миллионов гривен на нашу область на ремонт дорог. Скажем так, на сегодняшний день предприятие «Моторсіч» обладает безупречной таможенной биографией. И поэтому все таможенные оформления, в том числе данного оборудования, проходят быстро и с минимальным объемом таможенных формальностей. Тож від створення цього новітнього виробництва виграли не тільки запорізькі моторобудівники, продукція яких з кожним роком завойовує все більше міжнародних ринків, а й рядові українці, які отримали нові дороги, зарплати, соціальні об'єкти за рахунок такого соціально відповідального підприємства, як «Моторсіч». Здесь постарались воплотить на этом участке самое новое, самое передовое оборудование, самые передовые технологии, которые на данный момент существуют во всем мире. И этот участок вот создавался, ну, такого другого участка, ну, сделанный по таким правилам и нормам, я думаю, что, ну, на постсоветском пространстве точно нет, ну, а в Европе, Америке, может, где-то есть единицы. Швидкість гвинтокрила з композитними лопатями більше, ніж з металевими, майже на 20%. Вони краще показали себе в умовах високогір'я. І взагалі це великий крок на зустріч передовим технологіям. Україна не тільки авіаційна, але тепер і вертольотна держава. Що таке композитні лопасті? Це безконечний ресурс,
не ограничены каким-то календарем, а будет эксплуатироваться по техсостоянию. Они очень легко ремонтируются и служат очень долго заказчику. Это во-первых. Во-вторых, композитные лопасти позволяют больше груз взять на борт вертолета. Это все говорит о том, что предприятие «Мотор Сич» развивается, трудно в условиях, но развивается. И слава Богу, нам в этом помогают все. Власними силами, без жодної копійки державних інвестицій, підприємство «Мотор Січ» модернізує виробництво, аби українські авіадвигуни та гвинтокрили були кращими з кращих. Це підтверджується сотнями світових авіаційних рекордів. Та прогрес не стоїть на місці. Перші композитні лопаті власного виробництва вже з наступного року встановлюватимуться на перший український гвинтокрил «Надія».